Шановний Денис Анатолійович, у мене таке важливе дуже запитання до вас. Сьогодні набирає обертів програма «Е-відновлення». Попри це, компенсацію цю не можуть отримати люди за пошкоджене та знищене житло на прифронтових територіях і тимчасової окупації. Оскільки діючий порядок передбачає виїзду комісії на місці руйнування, з питань безпеки це робити неможливо. Особливо серйозно це відчувається на Донбасі, і я хочу привести на прикладі Мар'янки, який вже вщить немає, а туди заїхати невозможно, але ще його можна перевірити якимось другим чином, а люди ще ні копійчини не отримали. Я з колегами звертався до уряду за умови вирішити питання компенсації. Отримав відповідь Олександра Михайловича Кубракова, що розроблено проєкт постанови уряду, бачив сам текст проєкту. Питання про мене конкретно. Коли уряд нарешті прийме новий порядок? Ми звертались ще в серпні, а сьогодні вже жовтень. Дякую. Програма «Е-відновлення» дійсно працює. Я про це доповідав з трибуни. Сьогодні 46 тисяч родин зареєструвались. Третина вже отримала відшкодування за пошкоджене майно. Зараз сподіваємося, що люди будуть мати можливість отримувати після прийняття закону парламентом, дякую, за зроблені вже ремонти відшкодування. В листопаді, як я казав, буде можливість відшкодовувати кошти вже за відповідними сертифікатами тим, хто втратив житло зовсім. Всі комісії на місцях ми максимально спростили можливість, ну, буквально в пару кліків зробити, зареєструвати заяву про втрату житла або його пошкодження, але, звісно ж, на місці комісія максимально спростили роботу цієї комісії, там троє людей, представник місцевого самоврядування, ну, фактично свідки, які мають підтвердити очима, сказати, що житло дійсно зруйновано або пошкоджене. Дійсно, ви праві, не всюди це можливо через бойові дії. Ми працюємо зараз урядом для того, щоб знайти рішення, як відшкодовувати людям, як це робити. Складна задача, але робота ця продовжується. Я переконаний, що ми знайдемо варіанти, як зробити так, щоб всім людям дати можливість отримати попереднє відшкодування. Але, звісно ж, найбільша робота має і проводиться нами щодо конфіскації російських активів, заморожених в світі, для того, щоб мати змогу повністю за кожен втрачений квадратний метр, за кожну втрачену можливість відшкодувати нашим людям всі втрати. Тобто це ключова робота, ключове завдання сьогодні. Дякую.